Чому ти, наприклад, зробишні жінки цьому нам даючи до школи? Я не знаю, чи мама дала до школи, але ти робиш місто. Я таке само? Не знаю, надгризла м'яко і заставила. Ну, але що було з ним не так? Ну, був за м'який. А за м'який якийсь, то може якийсь старий? Ось, але вчора я так з'їдла. Бо було тверде? Угу.